Після нових санкцій проти Росії низка західних ЗМІ написали про те, наскільки ці обмеження слабкі і нічого не змінюють для Московії насправді. І про це сьогодні наш експлейнер. Але спочатку про приємне. Україна, схоже, таки зламала бензоколонку Путіна. Уряд Росії з 1 березня тимчасово забороняє експорт бензину. Російська газета «Комерсант» запевняє, що прем'єр Міхаїл Мішустін схвалив заборону експорту на тлі сезонного зростання попиту. Тимчасова заборона на експорт діятиме 5 місяців. А от американський «Ньюзвік» пише більш предметно. Росія скорочує експорт через удари України по нафтових хабах. А от «Політіко» написало, що у минулому році ЄС профінансувало військову машину Путіна на 1 мільярд євро. Адже попри сувору заборону на нафту із Росії, Європа продовжує купувати її через усім відому лазівку у вигляді пального, виробленого з російської сировини на заводах у третіх країнах. А от «Блумберг» зазначає, що Росія за останні 4 місяці встановила рекорди з експорту нафти, досягнувши рівня у 3,5 мільйона барелів на тиждень. Для тих же, кого цікавило, а чому не згадується Білорусі, також є приємна новина. Напередодні ЄС продовжив на рік санкції проти Лукашенка і компанії через внутрішні репресії і підтримку війни в Україні. У Раді ЄС зазначили, що обмежувальні заходи включають заморожування активів та заборону на надання коштів. На фізичних осіб додатково поширюється заборона виїзду. Зараз, до речі, у списку ЄС є 233 фізичні особи, включаючи самого Лукашенка, і 37 юридичних осіб. А ось Китай – єдиний, хто обурився після останніх санкцій. Там вважають, що нещодавні обмеження з боку США, ЄС і Великої Британії, накладені проти їхніх компаній за співпрацю із Ерефією, є економічним примусом. Мовляв, це підриває міжнародні економічні і торгівельні правила. Тим не менше, Росія обходить санкції, і усі про це знають. Так, японські видання пишуть, що Ерефія надалі закуповує запчастини для танків із Японії і Тайваню через Китай. Влада США та Великої Британії знає про ситуацію і працює над тим, аби закрити лазівку. Блумберг доповнює, мовляв, Росія продовжує отримувати так звані високопріоритетні товари з Євросоюзу, які потім використовує у виробництві зброї. Ну а от Reuters стверджує, що Австрія провела розслідування проти Райфайзенбанку через підозру у відмиванні коштів. Справа стосується платежів за участь у Росії, адже банк, нагадаю, досі не пішов із країни-агресорки і отримує мільярдні прибутки. Хіба що от Південна Корея пообіцяла посилити експортний контроль до Росії та Білорусі щодо товарів, які потенційно можуть бути використані у військових цілях, пишуть місцеві медіа. Уряд країни виніс до списку потенційно небезпечних предметів подвійного призначення аж 682 нових найменування. А от The Washington Post додає, що російська економіка далека від колапсу. Нові санкції США навряд чи змінять той факт, що цього року Росія буде зростати навіть швидше, аніж західні країни і навіть США. Причина того, що санкції не працюють, це неучасть у них найбільших азіатських економік. Очікується, що цього року темпи економічного зростання Ерефії становитимуть 2,6% на рік, тоді як США – 2,1%. А Bloomberg дає пояснення, чому США побоюються серйозних санкцій проти Московії. У Вашингтоні просто не хочуть розхитувати світову економіку. Мовляв, тому в останній великий перелік санкцій проти Росії так і не потрапили багато компаній і секторів. Металургійний, енергетичний, банки. Санкції проти них і справді підірвали би російську економіку, але можуть спричинити ще і шок, який може позначитися і на американській економіці, і навіть на світовій. А тепер переходимо до заморожених російських активів. G7 необхідно терміново знайти спосіб передати ці активи Україні. Про це публічно заявила напередодні голова Мінфіну США Джанет Єлен. Єврокомісія пропонує використати прибутки на обладнання для Збройних сил України. Власне тому ЄС відкриє у Києві Офіс оборонних інновацій. Про це сьогодні заявила Урсула фон дер Ляєн. Як відомо, тільки у Європі від заморожених активів Ерефії накапало 4,5 мільярди євро. Між іншим, як би могла виглядати передача активів, показало Бельгійське державне агентство із розвитку Енабель. Сьогодні воно оголосило про початок системної співпраці з Україною у галузі відновлення. А усе тому, що Енабель отримала фінансування у розмірі 150 мільйонів доларів, що надійшли завдяки замороженим у Бельгії російським активам. Обговорюється можливість використання цих коштів у спільному зі Світовим банком проєкті «Хоуп», мета якого – відновлення пошкодженого житла і виплата компенсації.
А от Ріші Сунак закликав Захід не тягнути із конфіскацією активів Росії і передати їх Україні, пішов ще далі мер Лондона Садік Хан. Він закликав владу Британії конфіскувати майно друзів Путіна, а кошти спрямувати на будівництво житла для нужденних. І у тому числі біженців з України. За даними Transparency International, у позаминулому році росіянами було придбано майна на секундочку на понад 1 300 000 000 доларів. До речі, у Британії мають деякий успіх у цьому питанні. Так, на днях мільярдер і близький партнер російського олігарха Абрамовича, співвласник Євраз Євген Швідлер, програв апеляцію щодо оскарження режиму санкцій Великої Британії, запроваджених після вторгнення Росії в Україну. У нього відібрали, між іншим, приватні літаки. А от російський олігарх Сергій Науменко також програв апеляцію у зв'язку із арештом його яхти, повідомляє Bloomberg. До речі, глава МЗС Дмитро Кулеба у виданні «Політико» розписав, на що би вистачило заморожених коштів Росії у Європі. Прибуток від активів Росії, що знаходяться у бельгійському депозитарії «Євроклір», склав 2,5 мільярди доларів. На ці кошти, наприклад, можна відновити 1223 медустанови. Ну і так і з багатьма іншими активами. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Усі такі ваші дії у комплексі допоможуть нам освоювати нові формати на YouTube.